Кросівки для бігу ASICS Gel Quantum Infinity. Амортизуючі гелеві вставки ASICS Gel забезпечать захист на 360 градусів. Піноматеріал підошви і гель спираються на цільну жорстку пластину з ТПУ. Піна проміжної підошви Solite достатньо м'яка. Гелеві вставки відповідають за підтримку і запобігають розплющенню м'якої проміжної підошви під навантаженням. Анатомічна пружна внутрішня устілка з OrthoLite X40 володіє властивостями відскоку, забезпечуючи при цьому необхідне управління вологою і високий рівень повітропроникності. Верх моделі має безшовну конструкцію. Він виконаний з дихаючого текстильного матеріалу і посилений бічними зональними накладками для кращої підтримки і фіксації. Міцний внутрішній п'ятковий стакан має зміцнюючу зовнішню пластикову накладку. Міцна гумова підошва з протектором з HR плюс гуми підвищеного рівня зносостійкості забезпечує щеплення і стабільність.